Команда «Карітас» разом із допомогою благодійниці і партнерки Анни Шергей організувала для дітей і сімей військовослужбовців п'ятиденний літній табір у селі Нирків, яке славиться своєю місцевістю. Учасники табору – діти з Тернополя, Шумського та Лановецького районів, які вже трошки знайомі між собою. У таборі беруть участь дітки не тільки з міста Тернополя, але й із області. І, зокрема, ті діти, які брали участь у ретритах, які організовував «Карітас Тернопіль» у Зарваниці. Ті дітки вже потоваришували одні з одними. Діти разом із вожатими грають у різні ігри для згуртування, проходять квести, роблять руханки, багато танцюють. Хлопці і дівчата радіють відпочинку і розповідають про нього. Тут дуже гарно, мені сподобалась природа, замки всякі різні. Тут будівлі є зруйновані ще під час війни. І тут дуже смачно. Дякую за смачну їжу. Я очікую нових знайомств, друзів. Надіюсь, що ми будемо спілкуватися і далі після табору. Я ніколи не була на Джуринському водопаді. Мені дуже тут подобається, дуже гарний краєвид. Думаю, що все буде класно. Такий краєвид гарний. Фотографував, мамі кидав. Упродовж тижня на дітей чекає багато розваг. Зокрема, арт-терапія біля водоспаду, прогулянки в лісі, дихальні вправи, збалансоване харчування, сонячні ванни і екскурсії. Для дітей заплановані екскурсії. Це, зокрема, на Джуринський водоспад, урочище Червоне, де діти зможуть, звичайно, що і зробити собі хороші фотографії і намилуватися красою цієї неймовірної природи. Чимало людей доклали зусилля, щоб діти змогли відпочити з користю. Адже у час війни та тривог дозвілля для дітей в такій місцевості дає змогу набратися сил та знайти нові знайомства. Оскільки наш заклад знаходиться у місцевості Дністровського національного парку, де і ліс, і річка, і водоспад, все те, що надає можливості діткам відпочити, набратися сил і з новою такою енергією, силою повертатися до навчання і в своїй сім'ї. Сподіваємося, діти повернуться до рідних щасливі та переповнені позитивними емоціями. І саме цей відпочинок запам'ятають надовго.